Дитинство європейців. Коли віра в міф поступається містом зневіри, це або не триває довго, або не є нормальним. У нормі міфи хоч і повільно, але розвиваються, змінюються і збагачуються під впливом історичних подій, життєвих обставин тощо. Це однаково стосується міфів, окремої особистості і міфів великих людських спільнот. Саме тому давні народи можна порівняти з дітьми або юнаками, їхню історію можна вважати дитинством людства, а їхню міфологію сукупність міфів дитячими поглядами на світ. Захопившись такими порівняннями, німецький філософ 19 століття Карл Маркс зауважив, бувають невиховані діти і по-старечому розумні діти нормальними дітьми були греки. Ви відразу зрозумієте, про що йдеться, якщо порівняєте міфологію давньої Греції з міфологією, скажімо, давнього Єгипту. Усе у світі боїться часу, час боїться тільки пірамід, стверджували єгиптяни. На позір вони мали рацію, адже піраміди стоять і нині. Єгиптяни вірили, що всі їхні фараони утілення Бога, адже в кожному з них живе душа першого правителя Єгипту, великого гора, сина Осіріса, піраміди, гробниці фараонів це двері в потойбічний світ, де душа земного володаря стає оновленою душею Бога. Ці грандіозні споруди вічні, тож вічний і Єгипет. Що з погордою обраного дивиться на інші народи, не здатні пізнати істину. Так вважали єгиптяни. Сьогодні від тієї величної держави лишилася тільки назва і піраміди. Уже півтора тисячоліття на її території живе інший народ, араби. У наслідок певних історичних причин єгиптяни законсервували себе в історії, в історії власного дитинства, щоб розтягнулася на тисячоліття, а дорослими так і не стали. Отже, визначення по старечому розумні діти напрочуд влучно характеризує саме давніх єгиптян. Хто ж такі невиховані діти, мабуть, ті суспільства, що впадають у протилежну крайність швидко забувають свою історію, засипавши її сміттям повсякденних проблем. Так, наприклад, сталося зі стародавнім народом, про який Ліна Костенка написала чудову поезію Місто Ур. І жив народ, і звався він Шумери. Все пережив і війни, і землетрус, і древні воїни, що вмерли, держали кубки біля вуст. У тій долині, що аж генде, пісками плавить небосхіл, Царі, поети і легенди, лягли в шість ярусів могил. так помало і помало вони йшли у забуття, а з міста ур, з міського валу шумери сипали сміття. Сів вище й вище, вище й вище, смітник тотальний виростав. А що було там кладовище, то вже ніхто й не пам'ятав. В долині тигра і єфрата, котру заносить жовтий мул, поблякне слава герострата перед твоєю місто ур. Бо то ж вогонь то діло чисте, в руках людини, то життя, а ти пихати і речисте, погруди грузло у сміття. Навалом, сипавши непотріб, засипав сам, не знав коли. Мечі, шоломи, арфи, котрі твоєю славою були. Чи стали люди твої ниці, ти вже якась за них мана? Що ти засипав ті гробниці, що ти забув ті письмена. які вратують тебе гуси, О найнещасніший народ, що, переживши такі струси, не пережив своїх глупот. Ідуть роки. Ідуть століття, хтось щось руйнує, хтось і створює, а місто Ур сипає сміття, сипає сміття на свою історію. Отже, українська поетеса має певне уявлення про два народи стародавнього світу, з якими і порівнює шумерів, причому в її порівнянні ці два народи відіграють ту саму роль, що й у висловлюванні Маркса нормальні діти. Зауважимо, що нормальним дитинством людині зазвичай здається її власне дитинство. Напевне, тому європейці вважають нормою, історію та культури саме тих народів, від яких оспадкували критерії норми. Основне мірило культури для європейця її особиснісність. Не безвідповідальні слуги живого Бога на троні чи мертвого у піраміді Ні кожен сам відповідає як за своє життя тут і зараз, так і за своє власне місце в історії. Століттями мудрі люди записували цінні, важливі думки, зберігали їх для нащадків. І от живе після всіх цих людей такий собі чоловік на ім'я Герострад. Він не має що сказати, але прагне щось зробити, аби за будь-яку ціну увійти в історію. Відтак Герострат знищує те, що створили інші. Навіть якщо такого чоловіка насправді не існувало, то і легенда про нього дуже показова для європейського світосприйняття. Усе в руках людини, і все, що в її в руках є життя. Мертві, німі піраміди вражають лише своєю величиною. Але про велич тут, на погляд європейця, не йдеться. Адже що для нього піраміда певне просто геометрична фігура. До речі, ідея. Порівнювати між собою погляди на світ, притаманні цілим народам, уперше спала на думку грекові на ім'я Геродот, який жив у 5 столітті до нашої ери. Він – Відвідав чимало країн, аби дізнатися, що тамтешні люди знають про своє минуле, що вважають цінним, у що вірять і заради чого живуть. Усі ці відомості Геродот виклав у праці історії, яка стала наймасштабнішою на той час спробою задокументувати події минулого. Напевне, тому Цицерон назвав його батьком історії. Коли Городот побачив єгипетські піраміди, він не відчув священного трепету та більше висміяв погляд єгиптян на величі славу. Батько історії був переконаний, що людина не може уславитися у віках лише завдяки монументальній гробниці. Сьогодні можна сказати, формально Городот не правий, проте лише формально. Кожна освічена людина знає, що найбільшою спорудою стародавнього світу є піраміда Хеопса. Назву піраміди, тобто ім'я фараона, зберегли папіруси. Єгипетські жерці дбайливо їх відновлювали і вірили, що це триватиме вічно. Перш ніж час знищить папіруси, хтось знову перепише священні відомості, цією людиною став сам Геродот, завдяки якому ми і знаємо про того, кого поховано в найвищій піраміді. Що ж до простих єгиптян V століття до нашої ери, то вони... Коли вірити Геродотові навмисне забули ім'я Фараона, усе, що залишилося в пам'яті народу, це двадцятирічна праця на будівництві піраміди, двадцятирічні муки, кров і пот. Тому на запитання мандрівника, чия це піраміда, прости люди відповідали пастуха Філітіса, який у дні спорудження піраміди випасав худобу в цій місцині. Таку історію розповів Геродот з приводу піраміди Хеопса. А ще ретельно обчислив фінансові витрати на зведення цієї споруди, адже грек – людина насамперед практична, гроші звик укладати не в славу, а в справу. Насправді величними значущими в Європі споконвіку вважали лише непересічні вражаючі вияви людської індивідуальності, культ. Змагальності властиві європейській культурі в цілому, а також американське, що походить від європейської. Однак ми змагаємося не в тому, чия піраміда вище, а в тому, хто талановитіший, розумніший, спритніший тощо. На сході це й досі не так. Скажемо, у більшості шкіл Японії відомості про оцінки закриті, і учителям суворо заборонено порівнювати успішність однокласників. Давні греки змагалися, зокрема, і у мистецтві слова. Його метою було вразити, полонити мудрістю і красою сказаного і в такий спосіб надихнути слухачів або читачів. Змінити своє життя на краще. Учені й досі сперечаються з приводу того, чи дійшов до нас перший твір європейської літератури, адже з написаного близько трьох тисячоліть тому збереглося зовсім небагато. Однак немає жодного сумніву, що цей твір, зафіксований приблизно у 8 столітті до нашої ери, належить греку і написано його давньогрецькою мовою. Так було покладено початок античній культури. Літературі. Як ви вже знаєте, античність від латині «давні» – це світ давніх греків і рімлян, їхня нерозривна поєднана культура. Однак, використовуючи термін античність, не варто забувати, що йдеться про два різних народи з власною історією. Давногрецька культура набагато старша за римську, історичне життя греків розпочалося близько. 12 століття до нашої ери і на межі старої та нової ер зійшло на нівець. Грецький народ розчинився в Римській імперії, але давньогрецька мова стала мовою спілкування всіх народів держави. Нею писали митці негрецького походження, зокрема і автори християнського нового заповіту. Римляни або латиняни ведуть свою історію. Від 8 століття до нашої ети, ери. Проіснувавши близько 12 століть, цей народ завершив своє історичне буття в 5 столітті нашої ери, мова давніх римлян і римської літератури Латина, як і давньогрецька після падіння Римської імперії не зникла. В історії античної культури сучасні дослідники виділяють чотири основних періоди. Перший Гомерівська дуба, другий, Архаїчна дуба, третій, класична дуба і четвертий еліністично-римська доба. Гомерівська дуба це початок легендарної міфічної історії грецького народу, що збігається з його реальними історичними становленнями. Суспільство – войовничих давніх греків. Межі другого, першого тисячоліття до нашої ери історики характеризують як родоплемінне. У них щойно виникла міфологія як низка відповідей на нагальні питання, буття, єдине універсальне пояснення світобудови. Влада міфології над колективною свідомістю була абсолютно. І безперечною, за цієї доби греки не мали і навіть не потребували інших форм духовної діяльності. Міфологія була для них релігією, наукою. Мистецтво. На той час греки ще не мали ані розвинутої держави, ані писемності, тому відомості про їхні міфи та життя дуже непевні, узята з пізніших джерел, основним з яких вважають епічні поеми, приписувані легендарному співцеві Гомеру. Уже пізні античні автори висловлювали думку. Про те, що Гомер, оповідач міфів, сам є постаттю легендарною, вигаданою, з такою думкою погоджуються не всі. Однак навіть ті, хто вважає Гомера реальною історичною особою, одностайні в тому, що він не жив за доби, яку описав, звідси і лапки загально прийняті й умовній назві цього періоду. Час, коли жив Гомер та інші ранні античні автори називають. Архаїчним, архаїчна доба це доба виникнення типово давньогрецького, унікального для світової історії різновиду державності, міста держави. Так званого поліса, слово, словесність у цей час також набувають унікального в стародавньому світі значення. Архаїчна дуба давньогрецької літератури це початок літератури в сучасному розумінні. Саме тоді виникли такі літературні роди, як епос і лірика, визначилися і їхні основні функції епосу розповідати про події, які автор вважає важливими і цікавими для своїх читачів лірики розмірковувати про сенс буття конкретної людини, особистості на тлі та у вирід цих подій.